Якби я мала крила, кричу я крізь віки, до неба озиваюсь, мовчать сумні зірки. У каламуті ночі обірвана струна, і голос мій ледь чутний порвала в шмат луна. Літати, сни дивлюся, летить людина птах, а чому ж я без крила замерла на устах? Дай, Боже, мені сили, здіймаю руки ввись, молюся і надіюсь, що полечу колись.